Може, от гречки, наче це ПТСР-сочками. Маленькими, з такими маленькими сосисочками. По-братонськи? Вилко-ложка, ложка-вилка. Ну це магія, ну ти чо? Ліпкас так робить, так? Я кожного разу, коли ви загружаєте посудомийну машинку, десь плаче один бурят. Комікеса. Опять, дивися. Бажаю смачного. Вас вітає молодший сержант Володимир Кравчук. І сьогодні в ефірі «Армія ТІВІ» ми будемо куштувати сухпаї. Ми подивимося на них з військової сторони, так і з цивільної сторони. З цивільної сторони мені це допоможе зробити комікеса. Також дружина. А це, що за інтонація? Тільки що була. Комікеса? Та й не подобається це слово. Ні, чому? Там була якась неправильна інтонація. Ми перепишемо. Комікеса. Ти маєш якось типу, коротше, ти маєш сказати так, ніби ти кожен день кажеш комікеса. Комікеса. Опять, дивися. Добре, я зловила. Давай я спробую нейтрально. Давай. Ну. Сьогодні мені в цьому допоможе зробити комікеса. Так, це було? Так. Сьогодні мені в цьому допомагатиме комікеса Настя Зухвала. Дивіться, я не вважаю, що українці найкраща нація в світі. Я вважаю, що русські найгірша. Сьогодні у нас наші шляхетні польські друзі прислали нам ось такий от сухпай. Нашому козацтву. Нашому козацтву, так. Лицарству також. 1,9 кілограма, наш 2,2, і тут 3,900 калорій. Ну, майже 4 тисячі. Так. Блін, це так, ну, 4 тисячі калорій, ну, просто, ну, ти ж сам розумієш, ну, наприклад, беремо кусочок тортика, да, і це вже 4 тисячі калорій. І ну, це, але це тупо це вже, солодке. Це вже 4 тисячі, а тут, що тут? Шо але тут, це на цілий день, цілий день. Так, їде. Це сніданок, обід. І вечеря. І вечеря. Блін, це дуже зручно. Ну, це дуже схоже на, ну, на оце харчування для чоловіків, про які давно мріяли всі дружини, яким треба готувати. Mm-hmm. От. Справа в тому, що воно там вже все готове. Ну, там, кимось приготовлено. Воно кимось приготовлено. Це там просто... Дивися, якщо тут 4 тисячі калорій сухаріками... Плівать, ну просто, просто, ну, не змушуйте мене це робити. Ти не любиш готувати? Мені бракує часу на це. А, так? Я, коротше, я люблю готувати, але не тоді, коли це, знаєш, така, якби це тобі пояснити, кухарська кожен робота. Кожен день, рутина. Кухарська робота, на курмехать. Ну, і плюс, знаєш, можна так свій час розділяти, щоб ти така, от, я приготую із задоволенням, щось придумаю, цікаве. Щось цікаве, мені сподобалося, і там, не знаю, і приготую на кілька днів. Але, ну, типу, з часів, як я пам'ятаю, що в мене колись там був чоловік, це, то в чому його великий плюс як чоловіка? Його виховала армія. І, ну, він завжди може перейти з харчування на питання. Мені здається, що у нього в якийсь момент життя може от гречки, наче це ПТСР. Ну, так, тому що просто хтось згадав про гречку і він уже це. Але робить він її класно. Ми можемо пробувати розривати класно? Його руками. Так. Ні, прикольно. І що, слухай, він вже навчився? Доклади мені, ну, типу, скажи мені як дружині. Ну, він, ну, вже нарешті кладе туди масло, чи... І він просто її варить. Він робить їм таку чи то базу, а далі хто хоче, той дотачує. Давай подивимося, що у нас тут. Так. Ну так, а що це у нас тут? Так, тут є якась консерва. Це консерва. Вже це непогано. Це свина консерва, це... А це свиний що таке? Паштет. Може це кепчук? Що це не кепчук, це повидло якесь або ну, щось такого, щось солоденьке. А, ну все, пожалуйста. Ну, 2,5 тисячі калорій, пішли далі. Так, основні страви. Це у нас квасоля по-бретонськи. По-бретонськи? Ви впевнені? Не, ну, я не знаю. Значить, в Бретонії дуже добре все з квасолою, раз є така страва. Скільки тут всяких інтересних штук. Так, ви теж. Це, знаєш, як на Новий рік, коли ти там... Да. Так, ось. Так, це я... Хімічний розігрів страв. Так, це... це ну, так, це подалі, так? Дійдемо до цього. Так, я не поняла, що пропонують закурмехать за день оце 3 пачки печива? Я взагалі не розумію. Навіщо стільки...
Ну, щоб було 3000 калорій. І один паштет. Стільки. Три пачки печива, один паштет. Але це, наскільки я знаю, солодке печиво. А можуть ще бути нейтральні галети, ось такі. А, ні, це не галети, це серветки. Блін, тут так багато. Ну, що це все? Що це кава, все? Ага. Цукор. Цукор, окей. Перець, сіль, припустимо. Какао. Так. Угу. А, тоді зрозуміло, на що тут є десь молоко. Той оберемо страву, яку ми почнемо з першої. Або квасолі по-бретонськи, або гуляш з курки з овочами. Давай. Давай візьмемо квасолю. Плюс. Що з нею робити? Так, дивись. Ми її нагріваємо. Все, вибач, мені вже не цікаво. Це що? Ти мій, ну, який хороший. Ти як такий красивий? Я не покажу це шоу своїм котам. Ну, це якийсь... Так, я от і хотів якраз запитати. Я знаю, що в тебе є ж вдома теж кіт і не один. Два. Два кота. Один цивільний і один з військовим досвідом, ну, так? Ну, да, так, трошки є. Звідки крайній кіт, давай назвемо його. Крайній кіт, ну, теж, так, да, ніхто не знає. Не зарікається. Ну, так, да, може, так, де. Останнього кота ми взяли з Бахмуту. Його знайшов Сірогин побратим, назвав її Бамбас. Угу. От. Ну і поки вона жила на Бамбасі, то ну, називалась Бамбас. А вже в цивільному житті вона вже має цивільне ім'я. Давно її цивільне ім'я Совушка, повне ім'я Совіньйон. Це Серега придумав. Ну, угу. Це Серега питання придумав. До нього. Да. Єдине, що це вже не мій котик. Він був мій десь там на Бахмуті, коли його привіз в Київ. Це вже все. По-перше, це кішка виявилося. Його звали Бамбас. Береш його отак за шкірки, так Бамбас! І він такий, ну це Совіньйон у нас. Це у нас Совіньйон, вона вже така київська левиця з усіма щепленнями. Скажи, от ти ж жінка військовослужбовця. Ну, виходить, так. Да. Я на так це не планувала. На тебе накладає якісь незвичні функції? Ну, звісно. Якісь... Ну, типу, це, ну, цього ж неможливо уникнути. Скажімо так, ну, не мені тобі розказувати, що діяльність військовослужбовця – це, скажімо, дуже специфічне мероприятие. От, де... ну, всяке трапляється, і хороше, і погане. Ну, неможливо ж уникнути переживань за свого чоловіка. Так, так. Ну, я собі це так описала, що бути дружиною військовослужбовця, це от тебе є, твоє життя – це браузер, і от те, що ти дружина військовослужбовця, це оцей, знаєш, вірусний Яндекс.Бар, який там просто постійно оновлюється, грусить оперативку, і ти не можеш поняти, чого ти так лагаєш, чого ти не можеш забрати. Тому частина тебе, твої якісь антени всі там. Ну, частина мене, да. Да, на третій рік я вже так, ну, окрепла. Так, вже, ну, спокійніше. Ну, типу, ну, неможливо не змінюватися. Так, так, так. Хоча, я просто, коли думав про це, я згадав, і я хотів би відзначити, наскільки жінки допомагали чоловікам. Особливо, якщо вони були там за кордоном, там, знаєш, в Італії, можливо, там, а чоловік тут. Ти у війську, а дружина там якихось волонтерів підключає, вона стає волонтером сама, дуже часто робить збори. І я пам'ятаю, типу, як жінки, які там були в Італії, в нас в ТРО, видно, в кого дружина десь була за кордоном, бо що всі ходили в якихось тим непонятних розгрузках, а в чоловіка, дружина якого була в Італії, в нього вже було ПНВ, він вже був весь в броні, він ходив вже... Все, ну це розгрузка Гальяно. Так, так, тобто він був забезпечений всім. І це одразу було видно, було хто одружений, десь дружина за кордоном. І вигрібали, і зараз вигрібають, дуже часто організовують збори. І цьому треба віддати, ну... Я розумію, належне і шану таку. Так, я дивлюсь, вона вже потрішки закипає. Так, отож, ми беремо одну якусь тарілочку, щоб одразу туди це все виляти і скуштувати. Так, дістаємо. Ну, давай. Квасоля по-бретонськи. Я бачу, що воно, типу, дуже схоже, як ти бачиш, на якийсь, як супчик такий, ну, або як гуляш. Це пахне
значно краще, ніж я собі думала. Класно пахне. Класно і м'язком, і фасолею. Давайте перельємо. Раз. Ну, в нас сосисочками, маленькими, з такими маленькими сосисочками. Нагрілося воно досить добре, я бачу, що вона парує. Тобто, можемо показати трішки нашим глядачам. Ось така страва. Квасоля по-бретонськи. Так, я поняв. Це і є ця знаменита вилколожка ложковилка. Так. Вона теж може бути в якомусь сухпаї. Інколи треба трапляється такий класичний набір. Ну, насправді, я чогось думав, що тут де більше. Тут багато місця займають оці галети. Mm-hmm. Замість них могла бути ще якісь, ще щось якась на сніданок. Тому що, дві основні, і з цього можна з яких печеньок зробити сніданок, але це не буде якісь такі, Це не зовсім те, що кажуть, що то як треба снідати. Так. Скуштуємо. Ну, давай. Нормально. Ну, дуже досить смачно. Прикольно. Можемо ще по сосиски. Скажи, чи ось твоє життя в статусі дружини військовослужбовця, ти якось про нього розповідаєш у своїх стендапах? Да. Я завжди щось писала про Серегу. У нас є певний, оскільки ми обидвоє коміки, у нас був такий пакт, що можна розказувати те, що є правдою. Фраза «Да кашоліпко жениться будем» ілі «Да» – це що, не пропозиція? І відповідно, да, якщо є факт зашквара, значить, скоріше за все, і стендапчик напишеться. Буде. Я зараз менше розповідаю про стосунки в своєму стендапі. Все ще розповідаю щось про наше життя з Серегою, але значно менше, тому що, моя увага більше зосереджена на русні, на тому, як ми тут всі живемо. Такий, хей-хей, ракета! Русня! Я зруйнувала свій режим за десятиліття до цього дня. І Русня така, що таке зруйнувала режим? Ну, це все. Про Сергія я, скоріше, частіше розмовляю там на інтерв'ю. Також для більшості дружин військовослужбовців ти, речник для сім'ї. Є така штука, що ти докладаєш родичам, друзям, всім там. Обзвонюєш. По питанню, а що там Серега? А скажи, це ж життя на відстані. Чи допомагає там гумор справлятися з цим? Тобто щось може переводити на жарти? Щось може він переводить на жарти, а хотілося б поговорити серйозно. Не без того. І ти йде туди. Та, Сергій, це завжди допомагало. Я пам'ятаю, що до повномасштабної війни ми щось сварилися. І я прям, наші сварки зазвичай відбуваються так, що, це у мене сварка, і я конфліктую. Так. А Серега тримає оборону просто. І я відповідно штурмую цю крепость і вимагаю серйозної розмови. Я вже закипятилася, вже просто. І в якийсь момент він просто такий намагається перевести мою увагу і бачить, що на столі лежить пачечка таблеток, і там написано панкреатін. Він такий, прикинь, панкреатін. Я ржу, як дурна. Це все. Це далі сварки вже не зможеш продовжувати. Неможливо після цього, після пана креатіна неможливо. Треба собі купити пару пачок пана креатіна для сімейних сварок. Так. Вилколожка, ложковилка. Ну, котусечка, не можна. Проганять кота, вибач мене, будь ласка, це за гранню. Пахне класно, навіть. На пахне спиртягою. Клас. Але це кашники, я розвернувся. Але я гуси тільки завів. Я, поки ти розповідала, відкрив оцю свиний паштет. Ми можемо спробувати його скуштувати, намастивши його на якісь жилети. Це бісквіти, а це теж крекер. Мабуть, крекер. Так, давай
Давай спробуємо крекером. Світиться щось. Ну давай, паштет, не розчаруй нас. Будьмо. Йо? Куштуємо. Ну пахне гарно. Пахне класно. Дуже достойно. Шкода, що отака маленька баночка на оці і таку кількість крекерів і галетного чи що це печива. І у нас є, дивись, у нас є ще одна страва. Пропоную її приготувати ось таким от шляхом. Це у нас хімічний розігрівач. О, занімательна. Інструкція, яку ми навіть не збираємось читати. Давай читати. Зараз сорвемо тут всякі відрагіння. Інструкції не мають виглядати, коли там дуже багато цього всього. Там має бути просто залий води. Все, от така інструкція. Таку інструкцію я б читав. Слухай, воно то, звісно, да, вже й викинув в смітник, понятно. Раз. Ми поставимо його, щоб він не пропалив нам стіл. І залиємо сюди водички. І ти мені в цьому допоможеш. Давай спробуємо. І зараз буде якась хімічна реакція, так? Так, має бути. Все, стоп. Будь такий. І воно буде кипіти, чи що? Так, має бути. Чого в мене вдома таке немає? Плита тебе не влаштовує? Плита це плита, а це магія. Ну ти чо? Ну це Хогвартс, вже ти не розумієш. Як звати пана кота? Олег. Як? Олег. Олег? Олег, так. Олег. Ось, я бачу, процес пішов. Тепер бачиш... ти красивий Олег, якого я зустріла. Почалась та магія, про яку ти казала. І таким от нехитрим. Ні, хоча ні, це хитрим. Це легко використовувати. Я думала, що це складніше. Скажи, а не було якогось такого моменту, що ти вже хотілося там. Так, нагадай мені свою військову частину, все. Я так втомилась жити без тебе, що зараз я їду і записуюсь до тебе в оператори Києві. Якщо Ліпко не їде, ну це ж не того, що він не хоче їхати. Ну так, ні, він собі просто того, що... майже не належить. Так. Для мене, наприклад, якщо є оці періоди, коли Аля на відновленні, це все ще, оце, мабуть, одна із самих бісячих штук, що це все ще не твій час. Тобто завжди може щось перегратися, тобі треба кудись якесь щось робити, якесь шикування чи ще щось. І тут я вже якісь моменти, я така, понятно. Так, і тим паче, ти ж приїжджаєш, в тебе є ще потреба там з кимось зустрітися. Це не завжди ти можеш сказати всьому світу почекай, я буду з дружиною. Наприклад, я знаю. Я знаю, це незавідна роль, відверто кажучи. І та це правда, тому що є ще інші люди, з якими є або бажання, або конча потреба побачитися, щось обговорити. Тут, мабуть. Для мене, мабуть, найбільш такий тривожний дзвіночок, цього немає на Сергії, але я знаю, що для багатьох військових складно настільки перебувати в колі цивільних, що навіть якщо вони переїжджають в відпустку, то багато часу все одно проводять зі своїми побратимами. Бо тільки це оточення, яке їх не розуміє. Співслово. Я розумію, що коли ти проходиш через воєнні, через бойові дії, і в тебе геть інший досвід. І ще до всього можна ж напоротися на дурачка, який, буде тобі якусь херню навалювати. Я розумію, чому військові десь з пересторогою ставляться. До такого спілкування. Ти ніколи не знаєш, що там цьому мирнішу прийде в голову. В той самий час цивільні, вони зазвичай, на моїй такому спостереженні, зазвичай... Мене би дуже заклякають при спілкуванні з військовими. Так, є таке. Вони не знають, з чого почати розмову, десь як підтримати, десь бояться щось сказати не те. Це хороший, насправді. Гірше, коли людина не думає про це. Я теж собирався. Оце-то пойти, але... Ти дивись, ти цикашник, і я розвернувся. Але в мене
це, я гуси тільки завів. Ну, ми таке, до речі, бачили. Ну, це не з нашого близького кола спілкування, але да, ми таке бачили. Ну і загалом, так, це я розумію, чому губляться люди, але я розумію, що якщо ти по ту сторону барикад, що ти ж це все ще ти. Так. А всі люди, які там були твоїм там оточенням, були твоїм життям, тепер думають, що це хтось другий. Так, що ти кардинально змінився. Угу. І не їж ножа, ти будеш дуже сварливим котом. Угу. А хоча він здається вже. Ну, котусечка, ну не можна, не можна. О, зараз почуєш, як він. Ну просто. Зачем? Ні, я ж... Ну що ти прогняєш? Просто треба було забрати миску і все. Ну що ти? Можливо. Ну, ти, коротше, ти якийсь недосвідчений кошак. Проганять кота, котів. Ну вибач мене, будь ласка, це за гранню. Так, отож, це в нас гуляш з курки з овочами. Угу. Так, а вона чого? Прикольно, вона така більш... більш відчувається спецій. Uh-huh. Так? Uh-huh. Є така, що вона прям насичений такий і запах, і, напевно, буде смак. Я би вам так показав, але я зараз покажу, коли вилію її. Давай в мисочку. А тим часом я розкажу тобі, що це серветка антисептик, бо вона пахне спиртягою. Клас. Uh-huh. Чуваєш цей фльор? Тож ти можеш отак можна, ручки. Так сильно втерти в ручки, що так чуть-чуть аж повести після кількох років оцього обмеження. Ну, теж, так. Так, ну, дивись, виглядає воно класно. Блін, виглядає, так, да, прикольно. Прямо по-домашньому. Дивись, але вони опять накормехали туди цього... Фасолі. Я думаю, що оце була перша страва, а оце вже те, що було. Але вони обидві, ну, це обидві страви немає, тобто це, ну, такі, ну, немає кардинальної різниці. Так, вони дуже схожі. Єдине, що тут м'ясо шматочками, морква, а тут просто сосиски і без моркви. Тобто, ну, ця страва, вона ніби трошечки така, ну, більш поживною, здається. Побагаче. Побагаче, так. Так. Подавайте, так, ось я набираю, ну, щоб... Трішечки. Ну, треба, щоб все, ну, все зразу захватить. Угу. Кулінар кожен же інгредієнт. Так, а, кулінар, то чи є горошок? Чогось, кулінар же ж чогось намагався досягнути. Закінчити зміну, наприклад. Угу. Непогано. Непогано. Ця хімічна грілка насправді. Так, я оце хотіла сказати, що вона не так добре розігріла його, як це зробив Джек Бойл. Можливо, якщо довше, або чи більше води. Якби ми ще його якось розігріли більше, то було б краще. А те, що ти кажеш, що вона приснувата, тут є, що на соль і перець ти можеш досипати собі. Ми тут для себе таких парочку пригнали, вон є. О, аджика. Кеченес. От аджика – це такий мій універсальний покращувач смаку. Пан має, да, пан має смак, пан має натхнення. Ось, я пропоную зараз трішечки додати сюди аджики, аджички. І давай, спробувати, можливо, давайте, воно врятує. Давайте, маестро, що, врятує? Так, бажано. Ану, давай, тепер дивися, це наша, це. Це наша фірмова подача. Це подача. Ну, це класно. Дивися, ну вже. Угу. Дивись. Зафіксуй, і от коли Серега приїде. І коли Сергій, ми чекаємо тебе. Давай вип'ємо кави і давай спробуємо ж тих какао. Але ти уяви, як скільки жартів, скільки, скільки сольників ти могла б написати після навіть недовгого перебування у війську. Ну, ти ж це ж ну, просто кладезь історії. Насправді я не вважаю, що служба війську це одна один сплошний ну, чорна туга. Ну, може, це інфантильно з мого боку, але зрозумій мене правильно, що. Ну, відбувається, ну, типу, історичні речі. І я розумію, що, ну, військовим доводиться стикатися з тим, що нікому не побажаєш. Але попри те, ну, це почесно. І ти, ну, ти стаєш частиною, ну, прям, типу, твоїми руками твориться історія, це, ну. Давай тоді нам чашки, і ми зробимо, чи одну навіть спробуємо.
Так. Що? Кохва? Кава. Кохва, будь ласка. Ну що ж. Давай. Ну, да. Цокнемося. За цей чудовий стіл. Так. Ну що, як тобі кохва? Ну, насправді, я отаке кофе зустрічав. Тут воно відчувається жахливо, ну тут зараз воно дуже так собі. Але якщо... Якщо там, воно канає, ти гарячого бахнув, тобі, в принципі, ти не такий гурман на позиціях, як тут. Тут ласочка, мені фільтр, а що у вас там? Да, на мені треба, щоб це була тільки Кенія, ну да, там. Ну так, ну да, Бразилія, там, будь ласка, не пропонуйте. Не пропонуйте. Так, відкусити ще ось цього батончика. Ну, і ну, все. І можна йти перекривати кордон, бастувати. Я думаю, воно також передається з їжею. На це бажання. Тата, ти відчуваєш, не? Тут це таке присмак зерна. Так, я ж думаю, чого так багато думаєш оцих штук? Це ж все з зерна. Ну, звісно. Але дякуємо. Чи якби ти Серьогі передавала сухпай, чи був би це польський сухпай, ось цей, який ми куштували? Ну, я би хотіла, мабуть, трошечки, ну, коханому так, чоловіку так. Щось більш поживне, щось, де було би більше овочів, трошки менше печива. Ну, це досить гарний сухпай, просто ти ж питаєш, що, ну, коханому, єдиному, чоловіку. Ну, захиснику нашої сім'ї, ну, коротше, мені сподобалася ось ця страва, вона прикольна, вона мені сподобалась навіть без аджики, там є трошки якихось овочів, там досить якісне м'ясо, воно гарно приготовано, це, ну, типу, коротше, це прям хороша тарілочка поїсти. Такий гуляшик піде, так, мені теж сподобалося. Адекватно, ти можеш не один день це їсти, просто там, хай там буде це печиво, хай там якісь, ну, щось ти додаєш від себе і, коротше, так собі... Ну, тому... може, захочеш, ну, не дві їсти миски з квасолею в один день. Так, може, ти розділиш. Може, ти хочеш, на так, може, так. Тому дякую за увагу. Вибирайте сухпай, який вам до смаку. Бажаю смачного. До зустрічі. Не можна, треба було замерти. Ліпкас так робить, так? Став на заставку.